Проблема села Ключарки продовжує набирати обертів. Нагадаю, там вже більше місяця не вивозять сміття. Сьогодні зранку обурені люди прийшли блокувати виїзд сміттєвозів із компанії «Аве». Вже більше місяця не можуть вирішити проблему, яка з'явилася у Ключарках. Нагадаємо, там не вивозять сміття від людей із 26 липня. Нібито через знайдені біологічні відходи. Проте жодних результатів експертиз за цей весь час немає. І невідомо навіть, коли вони будуть. Обурені люди о 6 ранку 3 вересня зібралися біля компанії «Аве» і заблокували виїзд сміттєвозів, які до їхнього села так і не доїздять вже тривалий час. Наразі у протестуючих вимоги єдині, ті, що й були на початку минулого місяця, аби відновили вивіз побутових відходів. Також додамо, що виникнення цієї ситуації місцеві розцінюють як тиски з боку Мукачівської міської влади через небажання жителів села об'єднуватися із містом Мукачевом. Тому прийшли, ми просимо знайти виход з положення і забрати вже тут мусор. Ми зразу відходимо. Забирають мусор, дають нам согласие, що вони беруть мусор. Ми віддаємо. Ми хочемо звернутися до Андрія Вікторовича, що доста вже нас давити. Люди кажуть, попри неодноразові звернення, у різні інстанції їх не чують, а подекуди навіть ігнорують. Крайні міри, тому що було і заява була, і у нас у селі в Ключарках теж ходили отак із студії, обговорювалося це питання. Нічого не робиться. Ну так, вже виход такий. Прийшли сюди. І щось рішає, я не знаю. Взагалі, начальства не є, нікого не є, з ким говорити, не знаю. Що робити із сміттям, яке назбиралося за такий тривалий період, люди не знають. Півтора місяця вже стоїть ящик і 5 місяців довкола нього мусора. І не завозять у двір. І не завозять. На місці перекриття було й чимало працівників муніципальної міліції та їхній начальник В'ячеслав Роман, який традиційно відзначився своєрідною манерою спілкування. Вибрали Андрія Вікторовича, сидіть собі на водиці. Ми вибрали більшу кількість людей. Так? Так. А ви сидіть закрите ногу. А ви закрите ногу. А я в нього в банці робила. А я в нього закривати жінку. Закройте рот. Це культура. Я жінка, а ви мужчина. Ви маєте мати культуру. Ви мужчина, я жінка. Після кількагодинного блокування транспорту начальник муніципальної міліції В'ячеслав Роман та депутат Мукачівської міської ради від політичної партії «Єдиний центр» Роберт Іванчо пообіцяли жителям села, що до п'ятниці 7 вересня їхня проблема буде вирішена і сміття вивезуть. Тож чи дійсно так воно буде і чи не виявляться слова чиновників словами на вітер, ми обов'язково повідомимо у наступних випусках новин.